Вдова загиблого воїна Богдана Тленюка народила двійню. Богдан так і не дізнався про те, що стане батьком, адже про позитивний результат штучного запліднення стало відомо після загибелі чоловіка. Сьогодні мати разом з малюками виписали з Тернопільського перинатального центру. Її зустрічали і наші кореспонденти. Вітаємо! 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 Рідні, близькі і навіть незнайомі люди сьогодні прийшли до Тернопільського перинатального центру, аби привітати Світлану із народженням двійні – дівчинка та хлопчика. Терпіння і здоров'я виховувати маленьких. А чи ми зможемо, то ми поможемо. Я така щаслива, що я ночами не спала, я молилася за здоров'я і за дітей. Їхній тато Богдан Тленюк загинув на фронті, так і не дізнавшись, що стане батьком. Це був другий шлюб і у Богдана, і у Світлани. Через місяць після одруження на війні загинув старший син Світлани Назар. У Богдана власних дітей не було. Подружжя наважились на штучне запліднення. Сидів мужній, здоровий, бородатий. Він каже, багато хлопців, з якими ми разом служимо, ранком сідаємо їсти 20, а вечором багатьох приносять рюкзаки тільки. Я, каже, хочу, щоб я залишив після себе когось. Я хочу, каже діточок, зробіть все можливе, щоб я став батьком, щасливим батьком. Медики зробили все можливе. Військовослужбовець повернувся на фронт, а через тиждень Богдан Тленюк героїчно загинув на Донеччині. Вічна пам'ять, вічна шана героїв. Бодя не забудемо, не пробачимо. Друга МБ і СВ Вуйки. Доценко, Вуйки, їхні підрозділи Доценко, Дмитро. Ото такі міни він став, і розтяжка. За життя Богдан так і не дізнався, що стане батьком двійні, дівчинки і хлопчика. Ну він не встиг дізнатися. Він загинув через тиждень, і через 3 дні я вже дізналася, що я вагітна. А потім вже дізналися, що там їх є двоє. Це дуже велике чудо. 9 місяців медики спостерігали за перебігом вагітності жінки, а 47-річна мати з батьками Богдана із нетерпінням очікували на народження малюків. Вже так хочеться їх обняти, так хочеться їх поцілувати. Ще трошки. Така лапочка, не? Вже такі щічки. Вже такі щічки мають, ви такі щічки. І нас, а носик мій, він такий закоперчений, такий нос. 19 лютого, у день народження чоловіка, Світлана Тленюк народила двійню. Пологи прийшли гарно, все нормально, вона народила. Був проведник кесарів розтин, народилося 2 дітей. Це дівчинка 2900 і хлопчик 2530 грам. До народження жінка тримала у секреті імена дітей, каже, радилася із чоловіком, якого бачила у віснах. Одного разу він мені приснився, як він прийшов, я кажу до нього, ти знаєш, що, кажу, буде двоє? А він каже, так, я бачив, каже, як вони на екрані ручками до мене махали. А я кажу, ну а імена, які я вибрала для дітей, кажу, вони тобі подобаються? І він такий дуже-дуже був щасливий, такий аж неймовірно щасливий. Дівчинка, це Янгол Богом даний, Ангеліна Богданівна. А хлопчик в мене – це є велич, мощ, це є справедливість, це є король Артур. Світлана із синочком Артуром та донечкою Ангеліною почуваються на відмінно. Жінка приймає вітання і подарунки. Ми теж прийшли не з порожніми руками. Маленький подарунок для великих малюсеньких українців. Хай будуть ростуть здорові і щасливі. Світлана впевнена, її діти виростуть справжніми патріотами України і будуть пишатися своїм батьком-захисником України Богданом Тленюком. З вірою у перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал «Інтер», єдині новини.